Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop. І сьогодні ми розглянемо прикольні футзалки від Adidas, які не просто комфортні, а в них можна просто гуляти по вулиці. Давайте поглянемо з вами на те, що вони себе представляють і чи варті вони вашої уваги. Підписуйтесь на канал, давайте підтримуємо український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом, і Soccer Shop вам у цьому допоможе. А зараз поїхали! Перед вами взуття для футзалу від Adidas, а саме це улюблені багатьма копочки, які звуться Copa Giloro. Через це і результативні. Якщо говорити про дизайн, то комбінація замші, сірого та білого кольорів досить успішна і виглядають вони гідно. Якщо простіше, то вони як кедосики на повсякдення, дуже комфортні, що аж не хочеться з них вилазити. Матеріали, як вже було сказано, комбіновані, а саме замша та тканина. Уся передня частина виконана із замші для кращого щеплення з м'ячем, а саме говоримо про ударну зону. Ще фішка замші у неймовірному комфорті. Матеріали супер м'які та приємні на дотик, як зовні, так і всередині. Уся ударна зона прошита стрічкою для більшої міцності, щоб ця зона не порозлазилася у перші декілька ігор. Хоча матеріал сам по собі таки міцний. Збоку починається тканева зона, яка добре пропускає повітря і нозі не буде жарко. Також подібна тканина має гарне щеплення з м'ячем і таким чином будь-яка зона цих футзалок має результативну поверхню. Зора шнурків виконана без подвійних отворів, але самі отвори підсилені для меншого зносу, причому верхні отвори підсилені металевими кільцями, а нижчі отвори підсилені шкіряними вставками. На жаль, язичок пришитий тільки у одній точці, в нижній частині, але він не кволий і не має відчуття, що він буде приносити якийсь дискомфорт, з'їжджаючи то вправу, то в ліву сторону. Усередині матеріали також приємні тактильно і комфортні. Підошва має амортизацію, причому її досить немало, вона м'яка та результативна. Завдяки амортизації буде не тільки приємніше виконувати прийоми, різкі зміни напрямку, а й в них буде безпечніше бігати. Сама ж підошва зі спеціального матеріалу, який не залишає слідів на футзальному покритті, а також вона має протектор у вигляді ось таких канавок. Вони ще у свою чергу дозволяють отримати більш природні відчуття від бігу і бути результативним під час гри. Що ж, друзі, сподіваюсь, що інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору футзалок для себе. Пишіть у коментарях, як вам такі футзалки від Adidas, або ж фідбек, якщо ви вже грали у таких. Це дуже важливо та цікаво. А цю модель, і не тільки її, ви можете придбати в магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація, як завжди, у описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, давайте підтримаємо український контент та спортивну тематику у Ютубі на просторі нашої країни. На цьому все. Бувайте!